Дорогі друзі, я нахожусь у Малібу. На цьому плаці, якщо ви бачите, біля університету є багато різних паперів. Американські, других стран. Це спогад того, як американці шанують людей, які загинули у Близняках Нью-Йорку. Це пам'ять о людях, які загинули від рук терористів. І серед цих прапорів я знайшов один, жовто-блакитний. Для мене це як символ того, що ніякі прояви тероризму не мають права існувати. Ще є одна країна, яка своєю агресією схожа на тих терористів, які вбили людей у Близняках. Я вірю, що Україна понад усе повинна бути вільною, і ніякий тероризм і проява тероризму не зможе її подолати. Ми зараз бачимо молдавський флаг, а це значить, що хтось із Молдови погиб в цій ужасній катастрофі, яка була призведена Бен Ладеном. Ми бачимо ці всі флаги, які представляють життя людей, як в пам'ять того, що відбувалося. Я думаю, що нам потрібно завжди пам'ятати, що тероризм будь-якого качества, незалежно від національності, має бути зупинений.